щодня. Така мисль приходить плохо сделана, треба повторити. Вона миє голову по 8 годин, а їй весь час вважається... Закрита. Дій, закрита! А вона... Не могу я час этим сделать. Їсть бетон. Ми вперше візьмемося за те, що не піддається операціям і звичайним методам лічення. В ізольованому будинку ми зберемо тих... Пишем свій найсильний страх. У кого в голові... Яд, кров, кладбищ, смерть. Боюсь людей. Аби допомогти їм... Це буде дуже інтенсивна терапія. Я їду домой! Плохо! Побороти... психічні розлади.